Я вже не перший раз бачу, що задають питання. І це питання, в цьому питанні я вгадую саме цю ментальність. Ментальність, як я її колись назвав, емальованого відра. Мене постійно питають, а скільки треба людей на конгрес, щоб він був легітимний? А як будуть реагувати західні політики? Що нам треба зробити, щоб повністю, 100% вони все це прийняли і восприйняли, і щоб ми мали юридичну силу, і юридичні, щоб були зобов'язання там когось перед ким, і все таке інше. Ви не купляєте пральну машину, і ніхто вам гарантійного талону ніякого давати не буде. І якщо ви не розумієте, той уряд, який в Україні зараз є, це демократично обраний уряд, який обрали ви. Який ви допустили, що були такі правила його виборів, да? 24 роки ви це все допускали, ви і ваші батьки. І сьогодні наступає розплата за це. Вона вже наступила, починаючи з Майдану і до Майдану, коли в когось вбивали, щось віджимали, да? А потім Майдан, і людей просто можна стріляти, як у тирі, да? А потім агресія, і начебто війна, а ваша влада вважає, що це не війна, ну вам каже, що війна, тим каже, що агресія, а третім каже, ну давайте, що там, ви нам, ми вам, і всі ці діла. Розуміло? І ви хочете якісь гарантії 100%, да? Як ви собі це уявляєте? Ми збираємо Конгрес, ми його проводимо, ми робимо резолюції Конгресу, і до нас в чергу вишукується, перший стоїть Трамп, щоб потиснути нам всім руку, які ми мужні, да? Що ми зробили, тепер почнеться нова ера, да? В історії України, і все зараз швидко зміниться, і все буде гаразд. Ні, любі хлопчики та й дівчатка, бо я себе відчуваю зараз дідом Панасом, пояснюючи вам елементарні речі. Ні. Все, що, чим ви займаєтесь цим конгресом, ви готуєтесь для юридичного захисту своїх дій, свого права виборювати свободу, свого права будувати країну саме такою, якою ви хочете її бачити, в якій країні саме ви хочете жити. Гарантій ніяких вам ніхто не дасть. І не треба очікувати, що буде стояти Трамп і Меркель і всі інші в черзі, щоб потиснути вашу руку і сказати, які ви молодці, і що вся ця олігархічна групка злякається і одразу побіжить, і буде з вами намагатися домовлятися, і буде плакати на колінах, просити у вас прощення. Цього нічого не буде. Конгрес це вам не надасть. Не чекайте нового емальованого відра і ця боязнь відпустити старе і ржаве відро. Деякий час, повторюю, треба обійтись без відра взагалі. Зрозуміло. Я сподіваюся, що те, що я тут намагаюся вам пояснити, вам зрозуміло. Не чекайте, не очікуйте, робіть. Але це шлях для того, щоб себе захистити, хоча в будь-якому міжнародному суді, якщо до такого навіть дійде, хоча я в цьому дуже сильно сумніваюся. Дякую за увагу. Зрослійте, дорослішайте.